На засіданні виконавчого комітету 27 лютого було розглянуто 32 рішення. Одним із перших було питання щодо діяльності Центру реабілітації «Шанс», а саме внесення змін до структури установи. Ці зміни передбачають можливість створення медичного реабілітаційного центру і забезпечення ранньої реабілітації дітей до 4 років. У нас дуже багато діток, які потребують ранньої реабілітації, раннього втручання, а також реабілітації за показами лікарів. Враховуючи, що зараз скорочується надання таких послуг в межах навіть України, 39-та постанова – це за рахунок держави. Також не зовсім вона повністю фінансується. Діти не можуть бути без ранньої реабілітації. У нас дуже важкі діти в цьому центрі. Наразі їх близько 300 осіб. Прошу підтримати. Будемо намагатися отримати ліцензію на медичну практику. Далі будемо розширювати послуги. Було затверджено ряд порядків для забезпечення реалізації заходів нової програми інтеграції внутрішньопереміщених осіб. Ця програма, можна сказати так, що вона унікальна, вона розроблена саме внутрішньопереміщеними особами спільно з управлінням соціального захисту населення та при підтримці першого заступника міського голови. Тобто там всі заходи, які саме потрібні внутрішньопереміщеним особам, щоб більш якісно інтегруватися в громаду. Відтепер по програмі підтримки захисників і захисниць отримати грошову компенсацію за санаторно-курортне лікування або відпочинок зможуть і діти військових, які зникли безвісти за особливих обставин. Відповідні зміни були підтримані членами виконкому одноголосно. Також було прийнято рішення про організацію дорожнього руху, а саме ще один відрізок дороги по вулиці Шолома Алейхіма матиме односторонній рух. За результатами голосування молодіжну літературно-мистецьку премію Вінграновського за 2023 рік буде присуджено художниці Анастасії Гайдаєнко та колективу студії образотворчого мистецтва «Палітра» Центру позашкільної освіти «Соняшник». Дане рішення було затверджено членами виконавчого комітету. Детальніше про ці та інші рішення засідання можна дізнатися на офіційному сайті Білоцерківської міської ради.